Привіт! Сьогодні в Roblox 99 ночі в лісі ми з тобою станемо королем культистів. А для цього нам треба буде вбити короля, забрати уламки його корони та скрафтити власну. Ну а також продовжимо розбиратися з тотемами, які додали у другій частині вулканічного біому. Грати ми продовжуємо за клас вогняного бандита, бо майже його прокачали до 3-го рівня, де відкривається остання його здібність, а саме рандомний шанс випадіння лісового вогню при відкриванні сундучків. Тобто, коли ми будемо з тобою відкривати сундуки, у нас є невеликий відсоток того, що буде випадати додатковий предмет у вигляді лісового вогню. До речі, напиши в коментарях, як часто ти використовуєш цей лісовий вогонь, тому що я ним майже не користуюся. Але помітив, що він дуже допомагає тоді, коли треба буде зарейдити, наприклад, фортецю культистів та інколи при рятуванні дітей. Сьогодні у нас з тобою буде декілька головних задач, і перша з якої буде саме знайти зброю та броню. Не дивлячись на те, що у цього класу вже є спочатку вогняний арбалет, але з такою зброєю йти проти короля культистів я не дуже хочу. Тому що це буде досить довго та небезпечно, тож краще нам з тобою знайти рушницю. Ну і звісно, що треба знайти хоча б шкіряну броню, щоб ми з тобою не так швидко помирали, тому що не тільки культисти там будуть, а ще й скорпіони. Поки я збирав ресурси для того, щоб підняти рівень багаття, настала 3-я ніч, а разом із нею почався метеоритний дощ. Також мені вдалося знайти рушницю, у нас тут зараз 13 патронів і залишається знайти лише броню. А поки у нас з тобою немає броні, тож ми можемо з тобою відправитися до кузні та подивитися, які ж саме треба ресурси для того, щоб скрафтити корону. Настав день, давай дивитися на нашу мапу, ось тут недалеко від нас вже знаходиться кузня, тож ми відправляємося туди і дивимося, які ж саме нам треба буде збирати ресурси. Ну а також сьогодні до нас приходять перші культисти. Головне, щоб наш амулет, точніше їхній амулет, не впав до нашого верстака, тому що нам вони потрібні, щоб визвати короля культистів. Ось там попереду вже знаходиться кузня, зараз треба буде вбити цих метеоритних крабів, також тут ходять вовки, але витрачати патрони гвинтівки я поки що не буду, тож ми будемо використовувати наш вогняний арбалет. Ну а також сьогодні можна буде скрафтити покращення для нашої броні та сокири, якщо, звісно, зберемо всі необхідні уламки метеоритів. Скоро настане ніч, але ми з тобою зможемо хоча б зібрати нашу наковальню. Давай швидесенько поставимо всі необхідні речі. О, дивися, тут навіть знаходиться кожана броня. Все, тепер ми з тобою повністю виконали нашу першу задачу. Але до нас зараз прийдуть культисти, тож треба повертатися на нашу базу. Перших культистів ми з тобою вбиваємо за допомогою вогняного арбалету, тому що всі патрони рушниці я буду берегти лише на короля. Ось так, перший амулет ми з тобою здобули, залишається здобути ще 3 амулети для того, щоб призвати короля культистів. Знову настав день, тож ми з тобою швиденько повертаємося до нашої кузні, вибираємо верстак наковальні, дивимося, що нам треба для нашої корони. А нам з тобою треба 1 уламок короля культистів, а також 6 панцирів скорпіонів. Це буде досить непросто зробити, але це ми з тобою обов'язково зробимо. Ну що ж, у нас з тобою є рушниця, є броня, можемо зараз з тобою піти пошукати нашу вулканічну територію, щоб хоча б подивитися, де саме знаходиться цей замок та король культистів. Але 13 патронів для того, щоб зарейдити там все це місце, нам з тобою зовсім не вистачить. Тож треба буде також знайти склад зі зброєю. Там попереду знаходиться у нас з тобою вулканічна територія, а ось тут у нас впав один метеорит і ходить отакий ось метеоритний краб. Його поки що я чіпати не буду. Давай відкриємо з тобою хоча б трішечки території вулканічної. Ну і звісно, нам треба буде зібрати ресурси, щоб повністю відкрити максимальний рівень карти. Я так подумав, що нам з тобою чекати кожну ніч, поки прийдуть культисти, а таких ночей нам треба дочекатися ще 3, щоб отримати 4 амулети, це досить довго. Оскільки ми знайшли з тобою револьвер, і у нас є навіть 60 патронів в ньому, а також є наш вогняний арбалет, давай зараз спробуємо зарейдити з тобою нашу фортецю культистів та забрати звідти 2 амулети. Таким чином нам з тобою доведеться почекати лише 1 ніч, коли культисти
будуть на нас нападати, щоб забрати з них останній 4-й амулет. Дуже багато вовків тут, але я вже бачу склад зі зброєю. Сюди ми також повинні зайти, забираємо патрони на револьвер, на рушницю. Треба швидесенько звідси виходити та відправлятися до форту культистів. Нам дуже з тобою потрібні зараз ці 2 амулети. Але без ближньої зброї не дуже добре буде рейдити початковий рівень, тому що у нас з тобою лише є сокира. На жаль, списа у нас з тобою немає, проте давай швиденько зараз поїмо та будемо вбивати культистів 1-го рівня. Цими культистами справилися, а ось наступних краще вбивати вже по стелсу. Майже зарейдили 2-й поверх, там випали патрони на рушницю, це дуже добре, тому що їх мені не вистачає, а рейдити замок та взагалом всю ту вулканічну територію краще всього саме з рушницею. Але це в тому випадку, якщо нам з тобою не випаде якась зброя краще, ніж рушниця. Нам з тобою вдалося зарейдити 1-й рівень фортеці культистів лише з цим вогняним арбалетом. Це прям дуже круто. Забираємо монетки, хоч ми не будемо купувати з тобою декорації, проте їх можна також зібрати. Все, забираємо ці 2 амулети, і це означає, що залишається лише дочекатися, коли прийдуть наступні культисти до нашої бази, щоб забрати останній 4-й амулет. І тоді ми зможемо з тобою призвати короля культистів. Вау, дивися, нам випадає з тобою краща броня. Давай спробуємо з тобою ще й скрафтити на неї покращення. Забираємо швидесенько діаманти з цієї скриньки та відправляємося на нашу базу. Якщо б я знав, що ми з тобою знайдемо таку кращу броню, то, мабуть, першим би я крафтив не корону, а саме покращення до броні, щоб ми були з тобою більш захищені. Попереду я вже бачу цей замок культистів, де знаходиться король, точніше, де ми з тобою будемо його призивати. Так, тут у нас ходять з тобою скорпіони, їх також доведеться вбити. Я так розумію, що дуже багато, тому що зібрати 6 панцирів з них, це займе досить багатенько часу. Там у нас, якщо я не помиляюся, знаходиться всього 5 культистів, або ж навіть 4, тож ми зараз їх швидесенько з тобою вб'ємо. Вау, подивися, рушниця стріляла вогнем по нашим культистам. Так, це все через те, що ми з тобою відкрили другу здібність цього класу, яка дає нам змогу рандомно випускати, точніше як, рандомно підпалювати ворогів з будь-якої зброї, яку ми тримаємо у руках. Ой, треба обережніше тут стріляти, тому що у нас з тобою зовсім немає жодної аптечки. Так, 4 культисти. Всіх ми їх з тобою вбили, більше тут нікого немає, тож ми їх з собою забираємо. Нам треба буде закинути їх до вулкану обов'язково, щоб отримати там ще деякі речі. Ну і треба повернутися зараз додому, тому що залишається всього 19, навіть 15 секунд. А якщо ти пам'ятаєш, у нас вночі буде скажений олень, і він нас може дуже швидко наздогнати та вбити. Настав день, ми з тобою забираємо наші амулети, у нас навіть їх на 2 більше, ніж треба, тому що знову приходили культисти. Все, ми з тобою відправляємося в замок, щоб викликати цього короля. І цього короля, до речі, можна викликати не лише одного разу. Якщо у нас з тобою буде досить багато амулетів, то ми можемо викликати його 1, 2 і навіть більше разів. Але сьогодні ми його будемо викликати лише 1 раз, тому що нам потрібно лише ресурси з його корони. Тож ми швиденько ставимо амулети на їхні місця. Ось так, і чекаємо, поки з'явиться король культистів. Він одразу ж кудись там захотів піти. Все, беремо в руки рушницю і починаємо його вбивати. Саме головне це зараз бути на прискоренні, тому що якщо ми будемо ходити з тобою повільно, він швидко нас наздожене та вб'є, а нам це з тобою зовсім не потрібно. Навіть попався 1 панцир скорпіона, поки ми стріляли з тобою у короля культистів. Все, останній постріл, і ми з тобою вбили короля культистів. А саме головне, що ми отримали фрагмент з його корони. Тож ми забираємо, дивися, навіть випав у нас з тобою ось такий ось вогняний мішок. Його ми також забираємо, так, короля культистів з собою заберемо, а він буде на нашій базі. Ці ресурси також збираємо і швиденько повертаємося на нашу базу. Але головне не забути панцир скорпіона.
Ось тут лежать наші з тобою ресурси для крафту корони. Мені вдалося зібрати вже 3 панцирі скорпіонів, тож зараз ми знову відправляємося з тобою на вулканічну територію, будемо шукати цих скорпіонів та сподіваюсь, що з них досить швидко будуть випадати їхні панцирі. Ну а також треба буде відкривати сундучки, тому що нам треба ще знайти ці тотеми культистів. Перший тотем ми з тобою знайшли, це прям дуже добре, але поки що використовувати я його не буду, тому що наша задача все ж таки зібрати останні 3 панцирі скорпіонів. Ось і випав останній 6-й панцир, тепер треба швиденько повертатися до бази, і як тільки настане день, ми з тобою відправимося до нашої кузні, щоб скрафтити ту корону. Заходимо до кузні, складаємо всі необхідні ресурси для крафту цієї корони і просто чекаємо, поки вона скрафтиться. Мені дуже цікаво подивитися, як вона буде виглядати на нашій голові. Вау, ти тільки подивися, як круто вона виглядає, але ми трішечки з тобою якісь такі моторошні. Мені здається, що ми схожі з тобою на злого короля культистів. Але я так розумію, що ця корона у нас грає роль таку ж саму, як і броня, тобто вона дає нам додатковий захист. Ну а зараз давай спробуємо скрафтити з тобою покращення для нашої броні. Оскільки ми знайшли з тобою саму кращу броню, то дуже хочеться подивитися, як вона буде виглядати з таким покращенням. Ну і звісно, що нам треба розібратися з тотемами, а це означає, що треба повертатися до нашої бази. Хоча ми з тобою знайшли лише 1 тотем, але я пам'ятаю, що в коментарях ви мені писали, що такий тотем можна також скинути до вулкану, і тоді він буде як принесена жертва. Ось тільки мені здається, що все ж таки є якийсь такий моментик з цими тотемами, які будуть тут іще крім цього вулкану. Тож нам з тобою доведеться дочекатися, коли настане день, а потім відправлятися знову на вулканічну зону та закинути цей тотем у вулкан. Зараз ми з тобою зібрали всі необхідні елементи для того, щоб скрафтити покращення нашої броні. Закидаємо останній золотий фрагмент метеориту. Давай зараз його вдягнемо, тобто використаємо. Подивимося, як саме буде виглядати наша ось така сама краща броня. До речі, ми з тобою скрафтили всі речі тут і отримали ще одного бейджика. Вау, ти тільки подивися. Зараз я вийду з цієї кузні. Дивися, які прикольні золоті шипи з'явилися на нашій броні. Ось така штука мені прям дуже подобається. Напиши в коментарях, як тобі мій образ в такій короні і в поліпшеній броні, бо мені це прям дуже подобається. А також ви мені підказували у коментарях щодо нашої обсидіанової броні. І тут хочу ще раз вам подякувати за те, що ви ділитеся зі мною такою корисною інформацією. Ви писали, що якщо ми піднімемо нашу обсидіанову руду десь на висоту і скинемо її вниз, то це каміння з неї зіб'ється. І дійсно це так. Дивіться, наше каміння збилося і наша обсидіанова руда стала ось така очищена. Також ви писали, що можна тоді її закинути у лаву, щоб вона у нас розкалилася, а потім закинути у воду. І вона тоді перетвориться на саме обсидіановий метал. Бо минулого разу в мене не вийшло, а цього разу давайте спробуємо це зробити. Неподалік від нашої бази знаходиться яма з лавою. Зараз ми спробуємо його розкалити. Вау, так, дивіться, розпечений метал у нас тут утворився. Забираємо швидесенько його з собою. І тут є невеличке озеро, куди ми скидемо з тобою все оце. І так у нас утворився обсидіановий метал. Нічого собі. Дякую вам велике за те, що ви мені підсказали таку штуку в коментарях, тому що я думав, що треба буде закидувати цей розпечений метал саме у сніг. А оскільки у нас з тобою є обсидіановий метал, то ми обов'язково з тобою повинні скрафтити також обсидіанову скриньку. Але нашою наступною головною цілею є саме ось цей тотем культистів. Тож ми його забираємо в наш мішок та відправляємося до вулкану, тому що саме туди ми повинні його скинути, щоб перевірити, чи дійсно він буде принесений як жертва цьому вулкану.
Біля вулкану у скринці нам випав ще один тотем, це дуже добре, тому що якщо зараз ми з тобою викинемо його у вулкан, а він не зарахується і нічого не станеться, то ми зможемо взяти наступний тотем, щоб його протестити в іншому місці. Тож ми закидемо його ось сюди, і дійсно, дивися, він у нас подвійний, тобто звичайний тотем нам дає 2 культисти, якщо ми закинемо його у вулкан. Закидемо ще одного, і дійсно, дивися, у нас з'являється 2 вогники, які дають нам, начебто ми закинули туди 2 культисти. Слухай, це прям дуже круто. Дякую вам за ваші підказки в коментарях. Виходить, що нам з тобою треба буде лише закинути 4 тотеми, щоб зарахувалися, начебто ми кинули туди 8 культистів для того, щоб з'явився рандомний предмет. Вау, ну це дійсно дуже круто. Я дуже радий, що сьогодні ми з тобою змогли все ж таки скрафтити цю корону, поліпшити найкращу броню і нарешті розібралися з цими тотемами. Але було б прикольно, якщо б ці тотеми треба було закидувати не лише до вулкану. Отож я відправляюся для того, щоб зібрати всі необхідні ресурси, щоб скрафтити обсидіанову скриньку, але з тобою не прощаюся. Побачимося у наступному відео.